Всім привіт! З вами Тімея. Це та, яка хоче зробити світ кращим, ваше життя більш веселим і розвіяти ваші сумнівання на рахунок ваших мрій. Сьогодні ми опрацьовуємо тему «Садівництво і дизайнер у садівництві», як це абсолютно велика і простора ніша для нашого українського громадянина. Чому? А зараз ви дізнаєтеся. Заходимо в автоматизацію сільського господарства і давайте просто спочатку подивимося. Давайте відео. Я його так збільшу, тому що... Так, воно має пройти, прокрутитися. Роботи, дрони, роботобудування, хлопці, які люблять фізику, які люблять проєктувати, яким не байдуже інформатика, абсолютно дуже спокійно і конкурентно способно можуть реалізувати себе, оскільки ви вже знаєте, що тут в Пінтересті на сторінці «I am doing good» є розділ «Дизайн» і є підсказки, як створити робота і чому в нього саме такі кінцівки ноги і чому вони схожі, саме ці ноги у цих роботів, на ноги цього цвіркуна, кузнечика. От. Так що ви подивитеся, там є креслення, там є підсказки і ви самі можете надихнутися у розділі «Біомімікрія» від якоїсь комашки і створити свого робота. Так, що мені тут? Давайте ще раз, хай він іде. Бачите? Робот-рука, яка обриває ці дерева. Дистанційні роботи, які за допомогою планшету управляються і виконують роботи по обрізці дерев. Правда? Який компактний, розумний. До речі, якщо, наприклад, ви візьмете цю ж саму ідею і вдосконалите її, поміняєте там трошки дизайн, це вже буде ваш абсолютно виріб. Якщо ви трошки розумієтеся у механіці і знаєте, як то сконструювати, тим більше, що є програми, котрі не лише конструюють, але можуть і продемонструвати той виріб. Тобто він не буде такий намальований, як коли малюю його я. Ви побачите, як він у русі, як він їде, там, як він, його динаміку, його в роботі подивитися. І може колись ви представите його на якийсь грант, а ще краще, може ви скооперуєтеся із своїми однокласниками, одногрупниками і якимось чином закупите 3D-принтер і зробите робота на сонячних батареях, який буде живитися сонячною енергією, а не дизелем, і буде абсолютно екологічним і безпечним для життя. Тобто продукт буде, який ви будете вирощувати для життя ваших покупців. Так що, давайте, хлопці, ви молодці, я вас вірю. Нагадую, що ми живемо в еру інформатики. Хто знає за тим майбутнє, навіть там в середні віки люба освіта і наука, і книжки були спрятані від вас, бо тому що любі знання – це прогрес. І люба інформація то робить вас динамічніше і успішніше. Добре, все, відео продивилися 2 рази. Я думаю, було цікаво, а зараз буду розказувати побільше про саме цих роботів, про сільське господарство і яким воно має бути. І якщо ви думаєте, що це, як у нас кажуть, із копачку обганяти трактор, ну, копачка – це сапка така. Бачите, тут сонячні батареї показували. Він абсолютно екологічно безпечний для тих рослин. Добре, бачите, ось тут ми можемо подивитися. Це, напевно, він обрізає виноград, цей робот. Потім робот, який у парниках великих, тобто теплиці, по-українській теплиці, по-нашому, по-закарпатській парники, обрізає перчик.
Ми знаємо, що температура в цих теплицях надто висока і не дуже комфортно нам. І тому, хлопці, дбайте про нас старих, які хочуть уже, щоб роботи замінили нас. І давайте будемо рухатися, будемо розвивати нашу економіку, давайте створювати щось краще, ніж є. Надихайтеся цими пінами і заходіть на мою сторінку. Сторінка, до речі, кожен раз обновляється. І якщо ви десь лайкнете на якийсь цей, або збережете собі пін, то вже ваш Пінтерест буде знати ваші інтереси і буде підтягувати вам ідеї. Тобто це є інформація, про що я і говорила. І вам буде легше створити свій продукт, так що школярі мої рідні, студенти, вперед із пісні. Це дрон перед вами. Цей дрон сканує почву, він виглядає ерозії. Ось бачите, це місця, котрі внаслідок дощів і утворюється ерозія, і там хуже, набагато гірше проростає рослинність. Тому цей дрон сканує і потім дає інформацію на комп'ютер. І, до речі, вже є навіть трактори, які працюють через GPRS, і фермер абсолютно з дому комфортно собі може управляти цим технічним засобом. І цей дрон, він допомагає, вносить дані у ваш комп'ютер про місця ерозії або якісь проблемні місця. І трактори, які ми бачимо тут, да, межі кожного господаря, і трактор, коли оре, да, то він іде виключно по межі. Повірте, техніка розумна, вона вже є. Надихайтеся і робіть, хлопці, щось краще. Так, робот, який працює в гідропонних теплицях. Що таке гідропоніка? Гідропоніка – це рослини, які вирощуються у таких маленьких контейнерах. То контейнери ті такі м'які, як губка, вони заміняють ґрунт і поливаються, бачите, от тут ці шланги, я потім розказую вам побільше, ці шланги методом крапельного поливу, вони зволожують ґрунт, і ми маємо рослини. Так, напевно, це робот-пікіровочник. Хлопці, дивіться, як устроєна ця нога. Зверніть увагу, поверніться у розділ біомімікрія, подивіться, яка нога у кузнечика, як рухається мурав'ї, як працюють дружно бджілки, надихайтеся ними і створюйте нові роботи. Так, це вже ми знаємо. Робот, який обриває урожай, він методом присосок. Подивіться, його ноги схожі на, ну, ці присоски, схожі на паука. Я думаю, що їх є 8. Так, як і паука, не знаю, да, 4 вверх, 4 вниз. Хлопці, надихайтеся, працюйте. Так, це робот, який, я вже говорила, обриває урожай, він може сканувати, він знає, там у нього є якась камера, він знає, що наскільки зріла ця паприка, по-українськи, як воно, коротше, ви поняли. Так, тут показано ближче його щупальця, що яким чином. Трошечки можете видоізмінити і будете, то буде ваш винахід. Так, далі. Автоматизація в нас була. Давайте повернемося в садівництво і поговорю про, може, ви знайдете свою нішу. Садівництво, яким воно буде? Справа в тому, що не дивлячись на те, що Україна дуже велика, родюча, але все одно населення збільшується, і так як воно є така проблема, то треба нагодувати всіх людей, і всі хочуть їсти і м'ясо, і фрукти, і якусь зеленину, і бажано не лише на Новий рік, а круглорічно, і це є дійсно здорово. Тому є такі проекти, як багатоповерхові гідропонні установки. Ви бачите, тут чоловік,
якби за ними аналізує, яким чином вони, гідропоніка працює. От, да, у нас є риба, я потім покажу, там ниже буде зображення, але для того, щоб риба. Риба живе у воді. Якій воді? Не у тій, що під землею, а вода, у якій є мікрофлора від, наприклад, паралельно утримується ще якась худоба, і ця худоба там скупалася в водичці, да, і позвівся черв'ячок, і рибка з'їла цей планктон, чи як воно там правильно називається, відтворила свої біологічні процеси, потім ці біологічні процеси відфільтрувалися, і таким чином, таким добривом, біологічним, абсолютно натуральним методою гідропоніки поливається урожай, і урожай він є набагато кращий, ніж вирощений в ґрунті, тому що в теплиці урожай, він не попадає під ці хімічні душі. Ми, якби біолог, хімік може контролювати склад поливочного матеріалу. І тому, повірте, за цим майбутнє. Да, і ще там є якісь там спори на рахунок того, але повірте, хто освічений, і я думаю, на біології ви вже вчите, що майбутнє і за генну інженерію, і за тим, за гідропонними установками. Так, як працює це? Ми бачимо камеру, камера бачить, чи дозріла там та помідорка, да, томат. Камера розпізнає по розмірам. Потім ті спеціальні щупальці їх обіривають, сортують по розмірам, і таким чином на лінії, такі як в аеропорту, да, така, що в аеропорту, да, чемодани там передвигає, та лінія відправляє і сортує, транспортує в зібраний урожай від фермера. Хлопці, це є актуально. Це, якщо ви знаєте механіку, як воно працює, і можете спроєктувати. Є у вас художник, котрий знає, як то має виглядати. Є там фізик, котрий розуміється. У тому скопіруйтеся, хлопці, зробіть щось для нашої країни. Давайте будемо відроджувати економіку, давайте не будемо брати кредити і від других країн під свій бізнес. Давайте будемо... Будемо відроджуватися. Потім клімат-контроль. Яким чином він, уже є програма, програмісти написали, котру ми кладемо в свій інформаційний засіб, там планшет, і за допомогою програми ми знаємо рівень клімату, вологи, температури, і автоматично відкриваються вікна, там вітриться це все. Так. Тут бачимо, що є трактори, котрі обрізають, там доглядають за землю. Спеціально зроблю вам про техніку отдільно розділ. Потім дрони, які поливають урожай. І, до речі, скажу вам, ми скоро зайдемо у жорстко контролюємі норми. І вже є дрони, котрі, я казала, напевно, що беруть ґрунт, це лабораторний аналіз від ґрунту, і можуть дізнатися, наскільки, як часто ви поливаєте, чи не перевищили ви рівень тих чи інших хімікатів, фосфатів і різних. Як це все робиться? Там буде в нас окремо мікробіологія розділ. І чекайте, скоро вийде відео. То теж цікаво. Дівчатка, які люблять біологію, які люблять создавати щось нове, красиве. Це про теплиці, які вони будуть і яким має бути туризм. Про туризм у мене буде теж тема. І аграрний туризм для України – це дуже актуальна тема. О, тут ми вже, напевно, до нього і переходимо. Добре, давайте ще завершимо. Так, це все не може бути без людей, які люблять біологію, да? І біологію, хімію. Тому оприділяйтеся своїм майбутнім. Якщо, наприклад, сьогодні біолог – це не актуальна професія, то, повірте, фізика, біологія – за ним майбутнє.
Так, тут показує нам, як треба сверлити дірки для гідропонної установки. Тут показується, що я показую, та, що виногради висаджувалися раніше на ґрунтах і займають дуже багато площі. І в майбутньому набагато буде раціональніше висаджувати їх у високоповерхові теплиці, наприклад, ось такі. Давайте приближу. І тоді таким чином урожай буде приносити до 3 урожаїв, повірте. І це стосується і малини, і взагалі, ну, тобто в теплиці создається клімат-контроль. Та? Рослина в теплиці не підпадає під зараження цих дощів і навколишнього середовища. Да? Ми, хімік, біолог, мікробіолог сам контролює процес свого виробництва. От. А турист може приїхати і подивитися там, історію сільського господарства. Так що, бачите тут. Я живу в сільській місцевості, всі знають, тому дуже дбаю за своє село, за його перспективи, майбутнє. Дуже би хотіла жити в продвинутому селі, куди інтересно поїхати, інтересно жити дітям. І щоб діти не казали, що я звідси уїжджаю, я уїжджаю з України, тому що тут не цікаво, тут нема, я не можу себе реалізувати. Хлопці, дівчата, кооперуйтеся по своїм знанням, кооперуйтеся по своїм інтересам, створюйте щось нове, працюйте дуетно. От. Так, про це вже я говорила. Так, тут говориться про те, що оце як, да, тепличний ринок, тобто турист може прийти, скуштувати, попробувати позбирати урожай, зібрати сам собі там якусь певну кількість і поїсти свіженьке, да, тому що на базарі воно або в магазині його мусить постачальник подавати або недозрілим, або якщо вже продукт перезрілий, то він вже псується, правда? Тому фермерський туризм, агро туризм, за цим є майбутнє. Ось, про теплиці я зараз розкажу пізніше. Бачите, як тут? Ось перший поверх – це у нас магазин, а на другому поверсі ми відгорожено сіткою, іде гідропонні установки, які, тобто покупець може подивитися, що і наскільки воно свіженько вирощене. Так, ось подивіться, тут не дуже гарний гатунок цього. Але подивіться, це чері, чері від слова черешня, як смородина, такі гарні, одинаково пристигнувші томати. Так, тут клубнічка, хочеться поїсти, да, її і вне сезон, і це все абсолютно доступно, все залежить від урбаніста, тобто сільського голови, того чи іншого пункту населення і як він організує своє майбутнє. Ось подивіться, це другий поверх того ж самого магазину, внизу там покупці, а тут от збирають урожай. Да? І, напевно, іменно в цьому відділі збирають урожай вручну, без роботів, для того, щоб клієнт бачив все для вас своїми руками, з душою. Так. Тут теж такі от барабанні. Не знаю, наскільки вони конкурентно способні. Ну, я думаю, що вертикальне аграрне садівництво є більш прогресивним. Так, тут компостування всіх відходів. Тобто мама зайнята. Я пізніше. Ти молодець, умнічка. Компостування всіх відходів, всі відходи, які зібрали там бадиля від тих же самих помідор, чи от ця вся зелень, котра не є урожаєм, її переробляють або на ящики і упаковують продукцію, або на перегні і удобряють ґрунт. Але так як в теплицях нема сенсу удобряти ґрунт, я думаю, що скоріше цього переробляють на ящики. Так, ми бачимо равликову ферму, теж в теплицях.
Потім бачимо, як розумно теплиці збудовані. Бачите, з сонячної сторони світить сонечко, фермер збирає енергію і таким чином забезпечує клімат-контроль у зимній період, да, можливо, ще й продає там населеному пункту, тому що да, в Україні ще недавно було заборонено, правда, на землі розташовувати сонячні батареї, і це оправдано, тому що батареї можна розташувати, але треба їх розташувати на сродючі землі, да, набагато вище. І ось так, так і тут теж з цього боку сонячні батареї. А тут у нас урожай, і дуже би було добре, якщо б, наприклад, у нас в селі люди не продавали свою землю, а зібралися у кооператив. І, наприклад, це мої 35 сотин, тут сусідські, і ми всі дружненько стали господарювати. А наші учні, наші дітки зробили для нас таких роботів, і для того, щоб ми, старики, не працювали важко в таких кліматично жарких умовах. Так, добре, бачите, тут ручний труд, без робота, от про що я й говорю, ми не хочемо працювати так. Так, тут теж сонячні батареї, а тут я говорю знову про рибки, да? Яким чином? Там фільтруюся, і я вже розказувала. Тут конструкції для гідропонних установок. Так, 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 це є величезні такі. Подивіться, які високі, правда? І це все-все-все стекла. Ну, просто, хто не знає математику, перемножте площу землі на висоту. От набагато скільки можна, да, заробити, і як Україна могла би кормити майже півсвіту. Подивіться, тут у нас плавають рибки. Да? Ой, дітки-конфетки. Ось тут теж описується сам процес. Подивіться, можете зайти на цю мою сторінку «I'm doing good», «Я роблю добро». Зайдіть, клікніть на цю сторінку, і там через Google перекладач ваш комп'ютер вам перекладе, як працює цей процес. Так. О, це, до речі, теж така, це шпалер, тобто обрізка дерев шпалерного типу. Грушу чи ту чи інше дерево, його розпинають, обрізають по там по певному, як то каркасу, зору, малюнку, і знімають урожай. І не так, як у нас, да, що у нас груша росте під 5-8 метрів, і потім урожай стає надто дрібний, і він обвалюється, і то є лишня робота і клопоти для господаря, тому що треба зібрати, там мухи, і воно неприємно, і жалко з дерева зрізати. А так, виходить, що урожай завжди крупненький, смачненький, от, уплотняється лише і збільшується стовбур дерева, бачите, біля фундамента він посаджений. Цікаво, правда? Так, це теж гідропонна установка. Ось подивіться, як воно все працює. Да, тут у нас рибки, потім переганяється. Так, давайте я зменшу, щоб подивилася, чи все я вам показала, бо, напевно, вже дуже відео довге, потім воно буде в мене довго грузитися. Раз воно довго грузиться, я не зможу працювати. Ось тут рибки, і це, напевно, вирощують рис так, таким чином. От. Не знаю, що це за культура, погано видно. Прийдете по силці, почитаєте. Ось бачите гідропонні установки, які перетягують. Да? Тут є такий руль. І, напевно, для того, щоб збирати урожай. Тут не забуваємо, що сонячні батареї, і ми дбаємо про екологію і збираємо, користуємося енергією природи. Так, тут говориться, що як вирізаються траншеї, і туди запускаються рибки. Он, бачите, у нього не коронавірус. Він просто так дбає просто про урожай і про для того, щоб не занести їй там інфекцію. Тому костюм – це нормально. Так,
І знову ми повертаємося до цих стелажів. Ви мене можете запитати, яким чином це буде працювати в подвальному приміщенні. Справа в тому, що включаються лампи. Лампи мають 3 позиції, або може навіть 4. Там червоний, синій. Не знаю, там вони по інфракрасним позиціям розбиваються, і кожен колір забезпечує дозрівання, там рост або ту чи іншу фазу дозрівання рослини. Так, я думаю, що вам цікаво, тобто за фермерством майбутнє. Не обов'язково їхати за кордон для того, щоб подивитися, як воно працює. Дивіться, заходіть, тут є і відео, додатки, або підписуйтеся на Pinterest, і він вам підскаже все. Бо дуже часто люди побувають на заробітках, подивляться і кажуть, ой, я так хочу, і я теж хочуть здійснити, тому що я вже говорила, знання, інформація – то сила. І ми бідні, бо ми дурні, ми не освічені. Так що, хлопці, дівчата, ви пройшли тяжку, непросту освіту, вам дуже багато дано знань. Навіть якщо у вас там рівень 7-6, повірте, це абсолютно достатньо для того, щоб ви створювали щось своє, працюєте в команді, хтось знає той або інший предмет краще, гуртуйтеся і будьмо. Слава Богу! І слава Україні, ні? Все, бай-бай, цьом-цьом, пока, люблю вас, лайкайте, підписуйтеся. З вами була Тимея, яка кожен день вдосконалює себе для вас і робить ваше життя краще. I'm doing good!